здивувало, що в цьому році в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відкрилися ще нові спеціальності. Ну, по-перше, хотілося б дізнатися, які саме, а по-друге, яка справді нагальна необхідність сьогодні у відкритті саме таких спеціальностей? В цьому році ми фактично відкриваємо нову одну спеціальність – це медицина. Але це спеціальність, яка має дуже багато спеціалізацій, тому що, наприклад, хірург і кардіолог – це різні речі, і терапевт, і так далі. І ця спеціальність, вона дуже потрібна сьогодні Миколаївщині, тому що вже багато років стоїть питання про те, що необхідно готувати лікарів саме в Миколаєві. Тому що сьогодні та підготовка, яка була за радянських часів, коли вона була галузева, тобто лікарів готували в одному місці, потім вони переїжджали до інших регіонів, їм надавали, держава давала квартири, тому що це бюджетники. Сьогодні така система неможлива, тому що сьогодні навіть отримати одну-дві квартири для докторів медичних наук, які будуть продуктувати лікарів, сьогодні велика справа, а не те, що давати сотні квартир лікарям, які будуть працювати у всій області. Тому перехід від галузевої до територіальної системи підготовки, він сьогодні це вже є, знаєте, аксіома, від цього ми нікуди не дінемося. Відкривати таку підготовку, як лікарі, просто на голому місці – це авантюра. Тому ми до цього йшли більше 10 років. Для початку відкрили спеціальність медичні прилади і системи і вийшли вже декілька років на підготовку магістрів. Це фактично матеріальна база для медицини, тому що як в літаку є пілот, є штурман. Да? Так само в медицині є ті, хто працює з технікою, і ті, хто дає їм замовлення. Так от, ті, хто працює з технікою, ми вже готуємо вже близько 10 років, магістрів готуємо. Друга спеціальність, яка наближала нас до підготовки лікарів, це фізична реабілітація. Вона сьогодні теж відноситься до галузі охорони здоров'я. Ми теж вже вийшли на підготовку магістрів. Тим самим створили вже відповідні лабораторії, кадри, кафедри і так далі. І відкрили третю спеціальність – це психологія, яка вже торкається стану, так би мовити, психічного людини. Відносно цієї спеціальності, те, що вона потрібна, підтверджують всі. І мерія, і обладміністрація, і управління охорони здоров'я, як міської, так і обласної, і депутати, і питання ставилося. Тобто питання необхідності, воно однозначне. Тому що статистика каже, що сьогодні на Миколаївщині не вистачає декілька тисяч лікарів. Декілька тисяч. Для того, щоб ми забезпечили нормальні умови життєдіяльності нашої області. З точки зору того, що ми отримали ліцензію на магістра, це вимагає пояснення. Взагалі всі звикли до того, що маємо ступеневу підготовку. Молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. Це для всіх спеціальностей, крім медицини і ветеринарії. Для цих спеціальностей не існує молодшого спеціаліста чи бакалавра. А спеціалісти взагалі по новому закону про вищу освіту зникли як клас. Тому лікар може бути тільки з повною вищою освітою. А повною вищою освітою сьогодні є тільки магістр. Тому нам з одного боку пощастило, що ми отримали ліцензію на підготовку магістрів, а з другого боку отримати ліцензію на підготовку магістрів – це значно складніше, ніж підготувати ліцензію, отримати ліцензію на спеціаліста. Да, сьогодні і сьогодні змінилася система отримання ліцензій. Якщо раніше подавалася заявка до міністерства, приїжджала експертна комісія, перевіряла на місці все, що у нас є, давала заключення, і ДАК, Державна акредитаційна комісія, приймав рішення про видачу ліцензії. Сьогодні порядок змінився, і ліцензію видається тільки по поданим документам. Поданим документам, які дуже ретельно перевіряються. Але що в цьому випадку дуже добре, документи розглядаються протягом 10 днів. І нам довелося 5 разів
доопрацьовувати матеріали. Тому що є, наприклад, такі речі, що взагалі існує по всіх вимогах до навчального процесу, що 25% дисциплін є вибірковими, тобто за вибором студента. Ми склали такий навчальний план, подали до міністерства, міністерство подивилося, а в чому ще складність? Жоден вуз по цим критеріям ще не отримував ліцензії на підготовку лікарів. Вони подивились, кажуть, ні, давайте краще, щоб не було вибіркових дисциплін, хай всі дисципліни будуть тільки обов'язковими. Знову прийшлося переробляти навчальний план. А що таке навчальний план? Це хто, який викладач викладає яку дисципліну. Знову було прийнято інші дисципліни, знову були інші викладачі, інші навчальні плани, ну, інші програми і так далі, і так далі. Це величезний обсяг роботи. Переробили. Знову потім дивляться матеріальну базу. Ага, ми подали документи, що там будинок викладачів придбали 560 квадратних метрів. А у нас в документах вказано 1100. Вони кажуть, невідповідність поданих матеріалів. У вас в договорі куплі-продажа 550, а у вас 1100. Як це може бути? Ми кажемо, так ми що купили, реконструювали, і тепер в технічному паспорті зазначається 1100. Тобто фактично документи одні, але потрібно було роз'яснення. Таким чином постійно йшла робота з міністерством, тому що хто казав, їм відмовили. Не відмовили, а просто ми доопрацьовували ці матеріали. Потім вже останні, так би мовити, пункт, який був, так би мовити, в боротьбі з міністерством. Ми вказуємо юридичну адресу університету 68 десантників 10, а в акті передачі майна нам зазначена адреса Акіма 2. Кажуть, шановні, а у вас же там на десантників 10 нема нічого. Прийшлося брати карту, технічний паспорт, представляти в міністерство, де написано, що вулиця Акіма 2 – ріг вулиці 68-десантників. Тобто, фактично, ми навіть на цьому 20 років не замислювалися. Завжди нам, так би мовити, вказували юридичну адресу університету, вона скрізь відома на всіх сайтах, а тут виявилося у нас в акті передачі майна Акіма 2. Але ці всі речі були узгоджені, воно все було доведено і ми отримали ліцензію. Я б хотів би подякувати як керівництву обласної державної адміністрації, яка чітко підтримала наші бажання, меру міста, який теж написав листа, управлінню охорони здоров'я, народним депутатам, які теж надіслали свої листи підтримки того, що в Миколаєві це потрібно. З точки зору кадрового забезпечення, ми в цьому році відкриваємо перший курс. На перший курс у нас сьогодні всі предмети закриті, всі без виключення предмети, які торкаються медицини, які торкаються загальних дисциплін, закриті докторами наук. У нас фактично є вже кадровий склад на всі 6 років, тому що якщо брати десь близько 60 навчальних дисциплін протягом 6 років навчання, значить у нас вони повністю закриті кандидатами і докторами наук, як по загальних дисциплінах, по латині там і так далі, так і по спеціальних дисциплінах. Але я думаю, що ми будемо ще за цей час залучати і нових викладачів, є домовленість про те, але сьогодні ми не можемо взяти в штат людину, яка хоче у нас працювати, які дисципліни якої починаються з 4-го чи з 5-го курсу. Тобто вони будуть прийняті в штат університету, коли з'являться їхні дисципліни. Головною проблемою, яка у нас сьогодні є, це забезпечення потужної матеріальної бази. Для цього є декілька варіантів, і вони будуть використовуватися одночасно. Це і створення кафедр в клініках міста, це і Дубки, і обласна лікарня, і четверта лікарня, і УВД, і онкологічна, і глазна лікарня, і дитяча лікарня, де сьогодні є кафедра Одеського університету, так? Але там будуть кафедри нашого університету. Але найкращий результат
дасть створення університетської клініки. Ми сьогодні не те, що просимо, ми наполягаємо на тому, щоб нам передали недобудовану лікарню по 3-й Слобецькій, ну, по Дзержинському, яка стоїть вже 20 років, яка проєктувалася, вже там тільки оздоблювальні роботи залишилися, під університетську клініку. Тому що є проблема, що не проблема, а така технологія, при якій перші два курси студенти вчаться в університеті, в аудиторіях, а потім вони працюють виключно по тих напрямках і на кафедрах, які розташовані безпосередньо в лікувальних закладах. Але коли ми створимо власну університетську клініку, причому потужну на сучасному рівні, я знаю, як це робиться, я був у багатьох університетах і Південної Америки, до речі, дуже потужний університет Ла Сабана в Богатих, столиці Колумбії, де готують фактично для всієї Південної Америки лікарів і інших фахівців. Дуже потужна у них університетська клініка. Ми знайомилися з ними, у мене навіть є фотокартки їхніх поетажних планів і так далі. Значить, я це вивчав і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в інших країнах. Тому ми знаємо, що нам треба робити. Але я хочу сказати, що підготовка лікарів – це не наше, так би мовити, одне завдання. Це питання всієї миколаївської громади. І тому перекладати всі, так би мовити, проблеми і всі витрати виключно на університет – це буде не дуже правильно. Тому що якщо це торкається здоров'я всієї Миколаївської області, то тут ми вже вимагаємо, щоб нам надали і фінансову, і організаційну допомогу, як міська влада, так і обласна влада, тому що це програма здоров'я всього населення Миколаївської області. Тому що підготовка цих лікарів, вона буде забезпечувати всю Миколаївську область, Миколаїв, і від цього залежить ті технології, той рівень, на якому будуть обслуговуватися наше населення. Тому тут необхідна підтримка як депутатів місцевих рад, обов'язково для того, щоб ми ефективно використовували ті кошти і так далі. Якоїсь загрози про те, що от Клименко загарбник, загарбає. Куди він загарбає? У власність держави. Тобто все, що належить університету, воно належить тільки державі. Не може бути відчужено, приватизовано, продано і так далі. Тому якщо буде університетська клініка, то це клініка державна, де будуть працювати лікарі зі ступенями, званнями, з високою кваліфікацією, будуть запрошені іноземні викладачі, фахівці. У мене є домовленість з провідними медиками України, з такими як Національний інститут рака, потім інститут серця з Тодоровим Борисом Михайловичем, який успішно зробив пересадку серця на Україні для того, щоб він сюди, як доктор наук, міг приїхати і прочитати нашим студентам лекції, з Кахловим Андрієм теж, який там працює, з Костенко, який працює в клініці Шалімова, доктор наук, заступник директора з наукової роботи, тобто з Смоланкою, професором, який головний онкохірург України. Тобто ці доктори наук, фахівці, вони будуть приїжджати до нас, читати нашим студентам лекції. В той же час наші викладачі обов'язково повинні пройти стажування як в наших самих кращих клініках України, так і за кордоном. У нас є домовленості з Німеччиною, з Польщею, з Великою Британією, з Канадою і з Штатами про те, що наші викладачі там будуть проходити стажування. Для того, з Ізраїлем, для того, щоб вони там опановували сучасні технології, вчилися, працювали і привносили ці технології, нові, які сьогодні існують в медицині, до нас і впроваджували в освіту наших студентів. Ми зразу будемо вчити студентів по самим новим сучасним технологіям. Краще нічого не мати, придбати нове обладнання, чим використовувати застаріле ще радянських часів медичне обладнання, яке вже, як кажуть, на ладан дише. Леоніде Павловичу, я так розумію, що з цим, що з'явилася спеціальність медицина,
Чорноморський державний університет наблизився вже практично повністю до світових стандартів університетської освіти, тому що ми знаємо, що медицина ще від середньовіччя це була складова класичного університету. Тобто Чорноморський державний університет – це сьогодні класичний університет в такому стандарті, складеному віками. Я хочу сказати, що ви дуже чітко підмітили особливість. Моя точка зору така. Є спеціалізовані університети і є класичні потужні університети. Якщо дивитися на рівень підготовки в спеціалізованому навчальному закладі, то там дуже сильна складова одного напрямку, а в той же час фахівець повинен отримати комплексну, якісну освіту. От, наприклад, хто дасть більш високий рівень знання мов? Кафедра іноземних мов, на якій працюють 5 викладачів, чи потужний філологічний інститут? Ну, це ж абсолютно зрозуміло. Що дасть інформаційну підготовку? А сьогодні лікарі, вони фактично постійно сидять в комп'ютері. Вони постійно звертаються до інформаційної бази і так далі. Тобто, хто дасть кафедру інформатики, на якій буде 2 викладача в інституті медичному, чи факультет комп'ютерних наук, який забезпечить найсучасніше це. Якщо у нас є ще кафедра медичних приладів і систем, яка проєктує медичні прилади, використовує, то я думаю, що ця спеціальність, вона значно буде підсилювати підготовку лікарів, коли є люди, які можуть, як кажуть, вижати з цього медичного прилада все, що він може. Тому що багато функцій, які сьогодні є в кожному обладнанні, вони залишаються невикористаними. Тобто я думаю, що ми якраз і створювали університет, де кожен факультет підсилює один одного. І якраз от підготовка, так як відбувається в Європі, в світі, здійснюється в класичному університеті, вона дасть більшу якісну підготовку, ніж в спеціалізованому. Це моє глибоке переконання.